Друзі, сьогодні ми відправляємо найбільший наш вантаж за весь час. Тут багато корисного інструменту, тут багато медичних засобів, аптечки, айфаки, класних речей, корисного їдла. Все це завдяки вам. Дякуємо, що ви долучаєтесь. Разом ми переможемо швидше. Слава Україні! Героям слава! Ми вдячні компанії Stanley Black & Decker Варшава і особисто Каті Баліцькій за наданий інструмент. Класні кількості, він сьогодні вантажиться у нас в Києві, від'їжджає вже на фронт і завтра вже буде у хлопців біля Бахмута. Ми дякуємо за надану вам допомогу, це все наближає нашу перемогу. Хочу подякувати Асоціації Фінляндії за переданий нам протеїн та речі для переселенців і закликаю всіх приєднуватися до нас та донатити разом до перемоги. Ми вдячні компанії Delta Medical, вдячні Тетяні за надану медичну допомогу. Ці класні аптечки поїдуть вже сьогодні на лінію фронту. Краще мати вилікованих 300-х, ніж втрачених 200-х. Разом з вами ми переможемо швидше. Київ Дефендерс дякує фонду «Дихай» за надані медичні аптечки. Сьогодні ці класні айфаки відправляються нами на фронт. Ці класні, круті аптечки в кількості 30 штук допоможуть нашим бійцям наблизити нашу перемогу. Вдячні вам! Разом з вами ми переможемо швидше. Слава Україні! Героям слава! Ми дякуємо класним винахідливим хлопцям з компанії Найтак за круті креативні штуки, які ви робите. Це відправляється сьогодні нами на фронт. Це трісківниця, це класна пічка. Все це допомагає нашим бійцям, допомагає наблизити нашу перемогу. Вдячні вам. Разом з вами ми переможемо швидше.